Вітаю, друзі! В одному з минулих відео ми розповідали, що через проблеми з видачею паспортів за кордоном для чоловіків багато з них говорять про те, що задумуються про зміну свого статусу у Європі. Хтось планує отримати громадянство іншої країни, а хтось – оформити міжнародний захист замість тимчасового. Тому сьогодні ми поговоримо про різницю між цими типами захисту українців у Європі, хто може претендувати на міжнародний захист, що для цього потрібно і які переваги він дає. Але для початку підписуйтесь на наш канал і зберігайте та поширюйте це відео, щоб якнайбільше людей дізналися про цю важливу інформацію. Почнемо з того, що останнім часом українці почали більш активно просити міжнародного захисту. Так, станом на перше півріччя 2024 року у Польщі подали заявки на міжнародний захист майже 7700 іноземців. Це, до речі, на 79% більше, ніж у той самий період минулого року. При цьому важливо, що найбільшу частку цих заяв подали саме громадяни України. Враховуючи ситуацію, нескладно здогадатись, що кількість українців, які просять міжнародного захисту в Польщі, буде лише збільшуватись. Але все ж таки більшість українців, які виїхали в Європу після початку повномасштабної війни, перебувають там зі статусом тимчасового захисту. Тому давайте зараз більш детально розберемо різницю між тимчасовим і міжнародним захистом. Так, тимчасовий захист та статус біженця – це кардинально різні речі, які мають різні юридичні наслідки та особливості. І багато українців, які перетинають кордон, часто плутають ці терміни, називаючи себе біженцями. Але головна різниця в тому, що статус біженця – це індивідуально гарантоване міжнародними конвенціями право, тоді як право на тимчасовий захист є колективним, не передбачає звернення з індивідуальними заявами та проходження адміністративної процедури її розгляду. Крім того, статус біженця можна отримати тільки в тій державі, кордон якої перетнули вперше, а тимчасовий захист – в будь-якій країні ЄС. При цьому особливість тимчасового захисту полягає в тому, що він є негайним і тимчасовим. Термін його дії обмежений, тому цей захист буде припинений після закінчення війни в Україні. Натомість термін, на який надається статус біженця, є більш тривалим, а припинення війни в Україні не буде автоматичною підставою для його позбавлення. Так, право на отримання тимчасового захисту мають громадяни України та члени їх сімей, які виїхали з України після 24 лютого 2022 року. В межах тимчасового захисту українці на території держави-члена ЄС отримують право на проживання в країні, доступ до праці, який можна отримати одразу з моменту звернення за отриманням захисту, доступ до житла, медицини та соціальної допомоги, доступ до освіти. Біженці, тобто люди зі статусом міжнародного захисту, мають схожі права, але є деякі важливі відмінності, про які я зараз вам розповім. Наприклад, доступ до праці неможливий протягом 6 місяців з моменту подання заяви на отримання статусу біженця. Особи, які перебувають під тимчасовим захистом, мають право подати заяву на отримання статусу біженця, тобто міжнародного захисту, в будь-який час. Але при цьому треба враховувати деякі моменти. Так, маючи тимчасовий захист, у вас зберігається можливість без проблем у будь-який час повернутися до своєї країни. Але якщо ви очікуєте рішення про надання вам статусу біженця, то вам заборонено перетинати кордон країни перебування. Врахуйте цей момент, якщо плануєте отримати міжнародний захист. Крім цього, тимчасовий захист можна отримати в будь-якій країні ЄС, на відміну від статусу біженця. Так, міжнародний захист можна отримати лише в тій країні, кордон якої особа перетнула вперше. Також статус біженця, тобто міжнародний захист, передбачає чимало важливих обмежень, про які варто знати. Як я вже говорив, людина не має можливості, тобто їй заборонено виїжджати з країни, у якій вона подала заяву на міжнародний захист, до моменту отримання цього статусу. Також вона не зможе працевлаштуватися не лише до моменту отримання статусу, а й у разі відмови в його наданні. Але найважливіше, що вам треба знати про період отримання статусу міжнародного захисту, це те, що у цей період у вас відберуть документи, що посвідчують особу, а після отримання цього статусу ви вже не зможете повернутися в Україну. Адже коли людина отримує міжнародний захист у вигляді статусу біженця, держава розпочинає її інтеграцію у своє суспільство. Для чого це робиться? Для її натуралізації з можливістю подальшого отримання громадянства. Тож сьогодні ви дізналися не лише про те, які можливості надає міжнародний захист, а й про те, які він створює обмеження. Тому якщо ви все-таки вирішили подавати заяву на отримання цього статусу, врахуйте це, щоб вони не стали для вас несподіванкою. І не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин. І пишіть у коментарях, чи задумались ви колись про те, щоб отримати міжнародний захист.